Вони приходять на порятунок у будь-якій ситуації. Рятувальники – це фахівці, які нині несуть службу на своєму фронті. Через страшну війну до Буковини продовжують евакуюватися люди із різних областей України. Громадян, які рятуються від війни, у Чернівцях зустрічають рятувальники. Зокрема, 10 квітня працівники служби порятунку зустріли людей на залізничному вокзалі. Серед переселенців були і люди з інвалідністю. ДСНСівці допомогли їм вийти з вагонів та розвантажити речі. Після чого людей відправили в тимчасові місця проживання. Також їм надали необхідну інформаційну та психологічну допомогу.